Сергію, сьогодні ти ведеш церемонію нагородження бійців змішаних єдиноборств. Коли востаннє ти в'язувався у бійку? Можливо, це було на футбольних матчах, куди ти часто густо ходиш. На Махачі я не виїжджав. Хоча сама ця навколофутбольна романтика, цей двіж, воно, звісно, дуже вабило. Але позаяк я працюю в медіапросторі, і від стану мого обличчя залежить заробіток моєї сім'ї. Мені завжди доводилося якось зважати всі за та проти. Якщо не вважати за такий інцидент в Мінську, в кінці нульових на матчі збірних Білорусі і України, я опинився в VIP-секторі білорусів. І коли білоруські ультрас, з якими ми тоді ще не товаришували, як зараз, розгорнули великий банер, на якому був зображений Артем Мілевський, і всі фанати завели «Мілєвський пьос». І коло мене був якийсь мужик, який дуже голосно кричав «Мілєвський пьос». І я йому зробив зауваження і сказав, що це неправильно. Білорус Мілевський свого часу зробив собі вибір грати за Україну. От, а він мені щось погано відповів, а я йому, ми почали шарпатись. І тут підійшов дядько-міліціонер білоруський, і ми обоє заспокоїлись. А які в тебе у самого стосунки зі спортом? У мене два рази на рік відбуваються качелі. Тобто тур триває, наприклад, 3 місяці, там березень, квітень, травень. За цих 3 місяці через ненормоване харчування, через постійні переїзди, через нездоровий сон я набираю у вазі там 8-10 іноді кілограмів. Конкретно зараз ти мене бачиш якраз у тому стані. Зараз плюс 10 кілограмів. Ну, це непомітно. Ну, я простую, втягую живіт, тому все логічно. І коли тур закінчується, далі в мене відбувається процес, там 1.5-2 місяці, коли я просто ледь не кожен день приходжу в зал, там по 7-8 кілометрів бігова доріжка, прес, штанга і так далі. І за цих там 1.5-2 місяці я цих 8-10 кілограмів поступово зганяю.